Магнолію на згадку. Випускники Ужгородського багатопрофільного ліцею номер 11 посадили дерево на подвір'ї школи замість кульок, які традиційно випускають у повітря на останній дзвоник. Ми обрали магнолію Суланджу. Вона має досить незвичайні квіти. В основі пурпурово-рожевий відтінок, а по краях – білий. Загалом не тільки естетична ціль була, а й екологічна. Це дерево досить виростає високим і широким, тому доволі великий об'єм вуглекислого газу буде поглинатися і більше кисню. Ми вирішили посадити тут, саме тут на подвір'ї, під вікнами нашого класу, щоб в майбутньому нас згадував наш класний керівник Наталія Олександрівна. Випускникам навіть довелося змінити частину танцю, де використовували рухи з кульками, а в кінці мали випускати їх у небо. Ідея виникла дуже просто. Я вже давно досить цікавлюся екологією планети, тому що, на жаль, наша планета зараз в досить поганому стані, і кожне дерево, як можна сказати, на рахунку, кожне дерево допоможе. І якщо кожен з нас посадить хоча б одне дерево, ми дуже допоможемо. Спочатку ми хотіли загально відому традицію пускати шарики після випускного танцю, але ми вирішили, що це буде занадто неекологічно, плюс це гроші на вітер буквально. Тому ми вирішили посадити дерево. І я думаю, я сподіваюся, що це надалі буде традицією у всіх школах. Підтримали ідею і долучилися до флешмобу замість кульки, дерево і інші 11-класники закладу. Підтримали ініціативу протилежного класу посадити дерево на території нашої школи. Для того, щоб вчителі нас пам'ятали, адже так, як вчителі з нами возилися, не буде ніхто возитися. Навіть на мене, навіть батьки так не возяться, як вчителі, як вони переживають, чи поступимо ми, як ми з нас дамо, чи все в нас буде в майбутньому добре. Адже як воно, скажімо, засмічує природу, а дерево, якась пам'ятка саме за нас буде, буде пам'ятати вчителі, дивитися на це дерево і нас згадувати. І через 20 років приїдемо, і ми будемо пам'ятати, що саме ми посадили це дерево, а кульки, вони просто кульки. Варто додати, учні та вчителі однієї з найстаріших шкіл Ужгорода вже багато років займаються озелененням подвір'я і мають чим похизуватися. Це дерево нашій школі подарував директор сусідньої школи, на жаль, він уже помер, Петро Степанович Арпа. Він дуже хотів розмножити ці унікальні дерева, і це дерево називається павловнія. Їх є декілька дерев в Ужгороді, це унікальне дерево, тому ми дуже стараємося його зберегти. А ось ця туя теж має свою історію. 12 років тому започаткували традицію висаджувати дерева напередодні шкільної лінійки. Туя отримана із рук міністра освіти Станіслава Ніколаєнка, нашим випускником, який був одним із перших учасників всеукраїнського етапу захисту Малої академії наук Василем Макарою. Тому ця туя – це початок нашого зеленення. Зараз подвір'я закладу засаджене власноруч учнями і вчителями, різними деревами, кущами та квітами. Навіть лавиці зроблені зі стовбурів старих лип, які росли на території школи. Є унікальні хвойні, які представляють собою навіть дендрологічний інтерес і є такими деревами, які треба дуже зберігати. І зелена зона використовується в першу чергу нашим вчителем біології при проведенні практичних занять з учнями школи. І влітку, коли працюють табори, у нас тут постійно на зеленій зоні відбуваються якісь науково-дослідницькі роботи. Наша робота, робота педагогів не проходить даром. Тим паче це учні біологічного класу, біотехнологічного профілю, випускники класів. Тому мені дуже приємно, що вони розуміють, наскільки зараз це необхідно, наскільки зараз здорове довкілля потрібне і прилучається. Цього року не тільки випускники, а учні молодшої ланки взяли участь в озелененні рідної школи. Висадили кілька молодих туй, дуби, платани, липи та кущі гібіскусу.